болючі мої слова будуть сприйняті певною частиною населення. Але я кажу від душі, кажу правду. Я був на Донбасі в той момент. Зараз свідомість окупованої території не змінилася. Росія прийде, спасе. Вказати все ж таки, де біле, а де чорне. Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на Політека. Мій сьогоднішній співрозмовник, голова Донецької військово-цивільної адміністрації та лауреат загальнонаціональної програми «Людина року 2020» у номінації «Регіональний лідер року» Павло Кириленко. Пане Павле, я вас вітаю. Вітаю. Пане Павло, от, виходячи з назви вашої посади, є цілком очевидним предмет нашої розмови. Будемо сьогодні говорити про Донбас, про ту ситуацію, яка складається уже 7 років. Ви родом із Макіївки, і тому добре знаєте цей регіон, але на початку нашої з вами розмови я хотів би повернутися до витоків і повернутися саме в 2014 рік. Чому на Донеччині почали стріляти, лунати гармати і гинути люди? 2014 рік, пам'ятаю його і особисто, як все розпочиналось, я був на Донбасі в той момент, після повернення з Криму, так сталося і Крим, потім Донбас. Є низка чинників, які стали таким першоджерелом, щоб цей сірник запалав. І потім вже був той пожар, вогнище те розгорілося з новою силою. Які це чинники, пане Павло? Давайте їх окреслимо і будемо називати речі своїми іменами. Перше – це людський фактор. Людський фактор на Донбасі. Люди, які не розуміли взагалі, що їх свідомість, їх маніпулюють їх свідомістю. В чому це проявлялося? Загальне налаштування інформаційної російської пропаганди, що є Київ, є київська хунта, події на Майдані додали до цього ще масла, вогонь підлили, там два місяці до того був анексований Крим, і відповідно був страх у людей, що їх людей, мешканців Донбасу, що їх буде на них здійснюватись тиск, і Донбас стане не проукраїнський. Вони цього багато хто цього не лякався. Був цей фактор чинник. Тотальний страх, ви хочете сказати. Тотальний страх, але про це можна дуже довго дискутувати. Більш конкретніше скажу, щоб не було такої розмитої відповіді. Я в своїх декількох попередніх інтерв'ю казав, що таке інформаційний вакуум на Донбасі. У людей ментально, як він ментально відображається. Це люди, багато з яких робітничих професій, шахтарі, металурги. І виїзд за територію Донецької області у багатьох з них на протязі значного, у деяких взагалі повного періоду життя не відбувався. І для них Західна Україна – це, вибачте, Бандери, там київська хунта, приїдуть, будуть розпинати дітей, вбивати. Окремий світ. Окремий світ. Я кажу, як воно сприймалося. І нікого, я з великою повагою ставлюся до жителів всієї Донецької області. Але не було того рівня свідомості, який би дозволив відділити чорне від білого і не змішувати ці кольори. Говорячи про інформаційний вакуум, ви інформаційний вакуум ототожнюєте з російською пропагандою? І з російською теж, але інформаційний вакуум, якщо більш розширити це поняття, і це і в науковій літературі відображається, територіальний вакуум. Інформаційний і територіальний, коли людина знає, що відбувається
на території області. Ментальність своїх поруч своїх співвітчизників в межах території Донбасу, і Росія – найближчий сусід, Росія – братський народ, Росія ніколи не може спричинити лиха Донбасу. Це їх свідомість, і зараз свідомість окупованої території не змінилася. Росія – єдиний для них спаситель. Росія прийде, спасе. Пане Павло, як ви думаєте, чому Російська Федерація зазіхнула на Донбас? Це плани, якщо брати питання «зазіхнула», давайте кажу максимально відверто. Донбас не потрібен Росії. Донбас потрібен Росії в геополітичних процесах і як важіль маніпуляцій. Якщо Крим був потрібен, ми бачимо, що відбулося з Кримом. Пане Павло, ми з вами впираємося в питання російської пропаганди. І впродовж 7 років виникає логічне питання. А де була проукраїнська або українська контрпропаганда? Вона взагалі є? Не думаю, що це настільки питання до мене. Ну, в даному випадку, до мене, я, звичайно, там співпрацював при зайнятті своєї там попередньою професійною діяльністю, знаю, як працюють спецслужби, оперативні підрозділи. І те, що інформаційна політика на рівні держави не проводилась або проводилась таким чином, щоб дати можливість російській пропаганді і інформаційній війні розгортатися з новою силою, це факт. До 2014 року, давайте згадаємо, хто очолював Службу безпеки України і чи було їм відомо, що цей системний вплив на свідомість людей, він же не відбувався 14, 13, 12 рік. Він на протязі багатьох років, цей механізм був запущений і поступово набирав обертів. У нас навіть відповідне міністерство було створено, Міністерство інформаційної політики, яке було і покликано здійснювати певну таку інформаційну терапію, в тому числі і для жителів Донбасу. Яким ви бачите особисто алгоритм повернення Донбасу, окресліть його? Без контролю за територіями, за кордоном, це практично неможливо, моя особиста думка. Без деокупації, окупованої проведення деокупації частини території Донбасу, це неможливо. І без доступу фізичного в плані злиття населення окупованої і неокупованої території це провести неможливо. Тут є далі те, що я сказав. Ось хто там буде коментувати, бачити мої відповіді, скажуть, а як це? Будуть відразу декілька таборів коментарів. Одразу запитають, як Україна може відновити контроль над територією? Навіть, припускаємо теоретично, відновлюємо контроль за територією, проводимо деокупацію. Територія, вибачте, населення окупованої території і неокупованої, це також інформаційно зовсім різні люди за станом на зараз 7-й рік війни, тому що і по той бік гинули їх рідні, близькі. І як це зробити? Це колосальна робота і спецслужб, і служб психологічної підтримки, і роз'яснювальної роботи. Але імпульс і основа покладена на українську владу в частині і на голову облдержадміністрації, ні в якому разі не перетягує на себе там якихось зайвих непритаманних повноважень, але ця робота повинна проводитись комплексно. Від того, що ми вас тут чекаємо, не просто на словах, а наша інфраструктура, те, що ми розвиваємо, це не для людей, які живуть на підконтрольній території.
це і для вас також. Приїжджайте, є робота, є житло, є умови для проживання. І ви такі ж наші українці, мешканці Донбасу. Ви можете в держорганах ви працюєте, розмовляєте відповідно до закону українською державною мовою. Ви можете в побуті спілкуватися тією мовою, якою вам зручно спілкуватися. Жорсткий план і, вибачте, ламати через коліно. Без жорсткої українізації. Без. Якщо жорстка не буде сприйнято, я знаю ментально, я кажу так, як буде сприйнято більш свідомою частиною окупованої території. Ні в якому разі не хочу образити працівників важких професій, шахтарів, металургів, але ті, які знають, знаєте, свій графік, свій річний графік роботи, ну, не будуть вони в силу низки причин аналізувати і вникати в цю ситуацію. Як її їм нададуть, вони її сприймуть. Пане Павле, от я вас запитаю просто як громадянина, як донеччанина. А як ви особисто ставитесь до того мовного закону, який вступив в дію з 16 січня цього року? Тому що навколо мовного питання у нас упродовж багатьох років виникає безліч політичних спекуляцій, і деякі окремі політики, політичні партії добряче вже награлися на цьому. Українська мова, державна мова, державні службовці, державні структури, управлінські рішення, діалог повинен вестися на державній мові. Однозначно. Людям ми повинні давати право обирати, як вони бачать і як їм зручно розмовляти. Але людина, якщо вона виходить за межі побуту, вона повинна розмовляти державною мовою. Чому? Це та частина, я не назову її дрібною, українізації, але не жорсткої, а привіття, скажу, російської, цього патріотизму. Ну, не как пустого слова, а его развитие, его популяризация. Не популяризация, а развитие этого патриотизма и вкладывание в это слово истины, что есть патриотизм. Я это могу привести на своем прикладе. И чему відбулись ті події, які відбулись і в Криму, і в Донбасі. Тому що багато, дуже, на жаль, багато державних службовців, що там державні службовці, не що там, а державні службовці, вони не давали присягу працівників правоохоронних органів, для яких присяга виявилася насправді постфактум, пустим словом. І коли я кажу за себе в дану ситуацію, я виїжджав з Криму в березні 2014 року, і коли одні з перших питань мені ставили, та ти їдеш в Криму, у тебе посада, все, міг би лишатися, і скільки мені пропонували лишатися. Я коли відповів, видавали присягу, кожен в своїй структурі. В своїй структурі, а присяга державі надається. Як можна мислити по-іншому? Родина там, де вдома, де тепло. Примірно такі відповіді були. Це також відсутність цієї свідомості, відсутність патріотизму і сприйняття поняття присяга батьківщина формально, а не реально, як воно повинно бути. І не потрібно героїзувати тих, хто лишився вірним присяги. Це прямий обов'язок це робити. Пане Павле, от давайте ми поговоримо про майбутнє і майбутнє, зокрема, людей. Уявімо, що території повернулися, люди повернулися. Яке майбутнє чекає на тих людей, які воювали на буці ДНР? Окремий
закон повинен, навіть не один, прийнятий, детально пропрацьований, звичайно, при необхідності і ратифікований з міжнародними організаціями, де будуть критерії подальшої оцінки надання діям, хто приймав участь у бойових діях. По-перше, доведені вбивства з боку незаконних збройних формувань, з боку Збройних сил Російської Федерації. Якщо казати до мешканців окупованої території, які взяли в руки зброю і пішли в незаконні збройні формування, бойовики, і в залежності, які дії вони виконували. Якщо на них кров, так, смерть, вони повинні відповідати за це. Пане Павле, а от в цілому, які настрої зараз панують на Донбасі? На непідконтрольній території чи в цілому? В цілому. В цілому багато міст Донбасу, ті, які були, скажімо, провінціями, як кажуть, ну це крилатий вислів, я не буду його там до губернії Росії прив'язувати. Ті, які на території області були промисловими, сірими, їх розвиток в плані краси, інфраструктури, візуалізації, розвиток, це дуже так громко сказано, не відбувався. Зараз це є розвиваючись міста. І той розвиток, ну краще, знаєте, як то кажуть, один раз побачити, чи багато чути, але дороги, інфраструктура, вздовж лінії розмежування, школи, садочки, по можливості і малий, середній бізнес, все розвивається. А чи потрібно, на вашу думку, соціально підтримувати тих людей, які проживають на непідконтрольній території Донбасу? Безумовно. Безумовно. Ті, які проживають на території Донбасу, мають законне право, вони законом мають право отримувати соціальні виплати на території підконтрольній. Це перевіряється ж дуже просто, вони шляхом перевірки відповідної Служби безпеки України мають право виїзду на підконтрольну територію, повинні отримувати всі пільги, соцвиплати, і більш того, їм ми повинні показувати на те, що ми вас тут чекаємо, і з роботою, і взагалі з життям побутовим дуже важко. Там більше я б назвав то існуванням. Тому ми... Або виживання. Або виживання. Нікого не хочу образити. Пане Павле, зараз скажу дещо таку емоційну річ. Я пам'ятаю, як мої друзі, з якими я разом вчився в університеті, вони поїхали на матч Україна-Франція, який відбувався на Донбас-арені. Ну, матч в межах Євро 2012. Так, і тоді Донбас-арена співала «Ще не вмерла Україна». Фактично за два роки до тих подій, які сколихнули всю Україну. Я не буду казати, що вони сколихнули всю Європу і весь світ. Вони в першу чергу сколихнули, є дуже болісними для нас. І все одно впираємось ми в те питання, ну як так? Як таке могло статись? Цей механізм запускався, десь зупинявся, допрацьовувався задовго до подій 2014 року. До нього готувалася Російська Федерація. Вони знали слабкі місця, куди потрібно натиснути, навіть не вдарити, а натиснути, щоб воно почало сипатися. Гімн, Донбас-арена, багато свідомого населення зараз можна співставити. Це моє десь суб'єктивне відношення до цього, але ті, хто виїхали на підконтрольну територію, це в першу чергу ті, які мали бажання
і були патріотично налаштовані. Частина з них лишилась, хто не мали можливості. А ті, хто лишились, мали можливість виїхати, ну вони сиділи, і я чув доволі знайомої мені людини коментар. Ну вони, ані ж далі, може там все утрясеться, у мене здесь все хорошо, бізнес, очікували, тепло. Очікували. Таке. Я завжди, коли там проводжу порівняння, беру на себе відповідальність, в першу чергу, десь давати оцінку діям когось, я ставлю його не у себе на місце їх. Так ось, говорячи через призму себе, я виїжджав з Криму. Я поїхав в 14-му до Києва працювати вже до Генеральної прокуратури. І повірте, у мене за плечима дружина, півторарічний син і пустота. Ти нічого не розумієш, що буде далі. Але я не на йоту не сумнівався, що так роблю і так повинно бути. Без якихось там гасел, що ось я герой, я патріот, я не чекав, а може бути. Потрібно їхати, робити і займатися тим, що ми упустили. Навесні 2014 року, як багато людей виходили на вулиці Донеччини і скандували «Путін, відійди війська»? Я не був жодного разу на таких масових скупченнях. В Донецьку відбувалися, і я до них також критично ставлюся, чи була це свідома поведінка людей. Це вже було теж зомбування і інформаційний вплив. Рината Ахметова називають некоронованим королем Донбасу. Як ви думаєте, чому він втратив контроль над цією територією? А можливо, і не втратив? Бізнес, я не знайомий з Ренатом Ахметовим особисто. І в даному випадку, думаю, він сам відповів би на ці питання. Втратив він. У нього бізнес і те, що показують рівні і Forbes, як розвивається бізнес. Я не думаю, що контроль, звичайно, підконтрольна територія, я не вважаю, що там є те, що приносить прибуток на тих залишках підприємств, які лишилися на непідконтрольній території. Тому що там практично нічого не лишилося, хто б як не розповідав. І із частини тих даних неофіційних, оперативних, що відбувається там, на непідконтрольній території, від буквальному розумінні цього слова, розпилу на металобрухт величезних гігантів металургійних підприємств, просто закриття глибоких шахт, які просто загрожують екологічною катастрофою і, знову ж таки, в прямому сенсі цього слова, провалом цілих величезних міст під землю і шляхом затоплення шахтними водами. Тому я не думаю, що там може бути якийсь бізнес, який цікавий людині, яка дуже добре може його організувати і вести. Дещо продовжуючи таку футбольну тематику, чи вірите ви, що через деякий час київське «Динамо» і донецький «Шахтар» зіграють на Донбас-арені, а перед початком матчу пролунає гімн України? Я сподіваюсь, вірю. Але що вкладати в слова «найближчий час»? Те, що вже відбувається, потрібно бути реалістом. Рік-два цього замало, щоб дійти вже до таких подій. У мене посмішка і радість, коли ви про це кажете. Київське «Динамо», «Шахтар» – це такий, навіть не посил, це прямий сигнал і свідчення того, що ось вона, Україна, єдина. Київське «Динамо» із вічні суперники, противостояння, фан-клуби і так далі. Але ви розумієте, в чому знову ж таки певний парадокс цієї ситуації? Навіть з долою певної трагічності можемо говорити, що фанатське футбольне перемир'я настало внаслідок тих подій, які відбулися на Донбасі і в Криму. І я пам'ятаю, як
не хотіли потрапляти на очі один одному полювальники «Динамо» і «Шахтаря». І коли я влітку 2014 року у Львові брав участь у фанатському спільному марші фанатів «Динамо» і «Шахтаря», скільки вже років пройшло, ну, це не передати словами ті емоції, які я тоді відчував. Це було просто от фантастично, так, пане Павло. Тут просто провести паралелі, як воно, що насправді є свідомість і розуміння. Якщо брати тих же фанатів, вони розуміють, що в єдності сила. І в мирній країні, в мирному Донбасі, можна десь допускати таке протистояння ультраса, фан-клубів, основних клубів футбольних країни. А коли наступає таке лихо, то точно не до цього і потрібно єднатися. З вірою в краще, спільне майбутнє. Пане Павло, я вам дуже дякую за цю розмову, за це спілкування. Павло Кириленко, голова Донецької військово-цивільної адміністрації та лауреат загальнонаціональної програми «Людина року 2020» у номінації «Регіональний лідер року» був гостем студії «Політека». Всім бажаємо міцного здоров'я, миру, бережіть себе і залишайтеся разом із нами на «Політека». До побачення.